На сайті Держпраці, а також на сайті Податкової, опубліковано конкретний поіменний список ФОПів та юридичних осіб, яких будуть перевіряти у 2024 році. У ролику показую вам, як працювати з цими списками та перевірити себе, а також розкажу про інші види перевірок, які у вас можуть відбутися, навіть якщо ви себе у цьому списку не знайдете. І це зараз справді дуже важливо, тому рекомендую додивитися до кінця, щоб розуміти всі ці нюанси. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради у відео, а контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Основна кількість перевірок малого та середнього бізнесу проводиться податковою та Держпраці. Іншими органами зазвичай ні. Податкова може перевіряти на камеральній перевірці, тобто коли інспектор у себе в кабінеті просто перевіряє вас по реєстрах і дивиться, що відбувається з вашим бізнесом. Може бути фактична перевірка – це коли вас перевіряють шляхом відвідування на місце роботи. А також може бути документальна перевірка, коли вас перевіряють за певний тривалий відрізок часу по всій вашій діяльності. Держпраці має два типи перевірок – планові та позапланові. Всі перевірки, що є плановими, вони завжди фіксуються в плані графіку, і згідно цього плану бізнес можуть перевіряти. Бізнес про це завчасно завжди буде знати. Всі перевірки, що є позапланові, досить часто відбуваються без жодного завчасного попередження. Прийшли, по факту перевіряють. Почнемо обговорювати план-графік перевірок податкової. І зверну увагу, що цей план-графік охоплює всіх ФОПів зі всієї України, це не якась область чи не якесь місто. Загальна територія всієї України. На сайті податкової можна знайти план-графік перевірок, який поділений на розділи для юридичних осіб і ФОПів. Якщо хочете переглянути саме розділ ФОПів, то треба завантажити файл розділ 3 до графіку. І посилання, звичайно, що на цю сторінку знайдете в мене в Телеграмі, щоб ви могли завантажити і попрацювати із першоджерелом. Хочу закцентувати вашу увагу на тому, що зараз податкова має право міняти цей графік щомісяця. Тобто когось можуть додати, когось можуть видалити, і фактично це може мінятися щомісяця, але зараз маємо лютий, а останній раз міняли список в кінці грудня 2023 року. Тому хоча б раз в квартал, але туди точно заглядайте. Загалом у плані графіку зараз 913 фізичних осіб, які можуть бути платниками податків на різній системі оподаткування, як на спрощеній системі, так і на загальній системі оподаткування. Список, як бачите, поіменний, тобто завантаживши його, ви можете шукати своє прізвище і ім'я, біля вашого прізвища вказано місяць. І саме в цьому місяці податково планує вас перевіряти. Загалом щомісяця податківці планують в середньому перевіряти 65 людей. У списку, що публікує податкова, насправді немає податкових номерів, оскільки це персональні дані. А отже, може виникнути ситуація, коли ви по факту знайшли своє ім'я та прізвище, але це ще не факт, що будуть перевіряти саме вас. Кожна районна податкова має такий же список, але вже конкретно з податковими номерами. Тобто ви можете звернутися до свого інспектора, особисто чи телефоном, і уточнити, чи в списку саме ви, чи це, можливо, якась інша особа з іншим податковим номером. Очевидно, що з цього списку ми можемо приблизно розуміти потужності податкової для проведення перевірок. А саме документальних перевірок. І в середньому вони планують перевіряти 65 підприємців в місяць по всій території України. Тобто, насправді, не так вже й багато підприємців одночасно вони можуть перевіряти. Також хочу нагадати, що ФОПи на першій, другій групі досі мають мораторій на перевірки, і він триває ще до 1 грудня 2024 року. А ФОПи третьої і четвертої групи, а також загальносистемники, можуть перевіряти вже цілий 2024 рік, фактично без жодних обмежень, мораторію для них немає. До речі, якщо додивилися до цього моменту, то попрошу вас обов'язково підписатися на мій канал, щоб не пропускати такі важливі ролики. Також хочу звернути вашу увагу, що читаю повністю всі коментарі, тому завжди можете писати свої питання, пропозиції, зауваження, все бачу, все читаю і все аналізую. Давайте ще коротко додам пару тез про перевірки податкової і потім перейдемо до перевірок Держпраці. Ті перевірки, що ми бачимо в графіку, це лише документальні перевірки. Плану графіку камеральних перевірок, а також фактичних перевірок не існує. Це означає, що вони можуть відбуватися зненацька, в будь-який момент, без жодного попереднього вас попередження, повідомлення і тому подібних речей. Камеральної перевірки лякатися насправді не варто. Це лише перегляд ваших даних, звітів і податків в інформації, яку має податкова по їх реєстрах. Вони вас не викликають, не допитують, з вами не спілкуються і психологічно зазвичай вас не навантажують.
А от фактична перевірка, вона вже може відбутися без жодного попереднього повідомлення, без попередження, і податківці прямо до вас можуть прийти на ваше місце роботи чи на вашу торгову точку. І вони можуть, наприклад, почати з того, що зроблять контрольну закупку, і після цього сказати «Добрий день, ми податкова», і раптом почати перевірку всіх ваших документів. До речі, на що зараз податківці звертають максимальну увагу на саме фактичних перевірках? По-перше, це наявність касового апарату. По-друге, це наявність терміналу для оплати картою. І по-третє, це оформлення працівників на роботу. У ПРРО вчасно каса ви можете не тільки вибивати фіскальні чеки, а й приймати безконтактні платежі, якщо користуєтесь касою зі смартфоном завдяки технології від Visa Tap to Pay. Тому, якщо ще не виконуєте цих законодавчих вимог, ПРРО вчасно каса – це хороша можливість нарешті вирішити це питання. Лінк зі всіма деталями залишу в описі під відео, зможете ознайомитись. Тепер рухаємося до перевірок Держпраці, які теж затвердили своїм наказом план-графік цих перевірок, щоб кожен міг прогнозувати своє навантаження. Відверто кажучи, план-графік перевірок Держпраці ще менш зручний, аніж план-графік перевірок у податкової. І це все через те, що вони в одну кучу закинули і ФОПів, і юридичних осіб, і треба розбиратися з цим самостійно. Єдиний нормальний спосіб орієнтуватися в цьому графіку – це використовувати в Excel функцію пошуку. Тобто нажимаєте Ctrl плюс F, вписуєте ключове слово ФОП, і тоді у вас буде шукати всіх ФОПів, які внесли в план графік перевірок. ФОПів в цьому графіку насправді немало, тому я би рекомендував вам себе перевірити, щоб розуміти, чи не планується у вас часом перевірка Держпраці. Посилання на всі оці графіки Держпраці, податкової, знайдете в моєму телеграм-каналі, зможете завантажити і детально все це опрацювати як перше джерело. Нагадаю, Держпраці також може проводити і позапланові перевірки, але графіку, очевидно, позапланових перевірок не існує, і такі позапланові перевірки насправді відбуваються лише в тому випадку, якщо є якийсь форс-мажор. Ну, наприклад, є проблеми із травмами співробітників на виробництві, або ж, наприклад, масово співробітники подають скарги на ваше підприємство. Тоді може призначитись позапланова перевірка Держпраці. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу переходити на відео, яке бачите на екрані. Я впевнений, цей ролик для вас буде суперкорисний, тому побачимось в наступному відео.